сегодня Оля Скобеева почала свій ефір з фрази «Київ горит». Ну, так би і хотілося. Так, є влучання в один житловий будинок. Пожежа була з 10 по 15 поверх, і зрозуміло, що це страшно, і це несе смерть. Але є загиблі, є поранені, ну, принаймні, всі пожежі у нас подолані. Я до чого це все веду? Ну, по-перше, які емоції це викликає? Тобто хочеться помсти. І для цього треба підтримувати Збройні Сили, відповідні організації і спецслужби, які роблять безпілотні системи. У нас навіть президент вчора створив окремі сили безпілотних систем у структурі. Що важливо? Ну, як на мене, спалювати будинки російські з 10 по 15 поверх сенсу в цьому особливого військового немає. Якщо так станеться, ну, значить, так тому і бути. Але взагалі-то краще всього цілити в російські стратегічні об'єкти. Досвід у нас вже відповідний накоплений, ми його збільшуємо і так далі. Тому що влучання по НПЗ були зафіксовані неодноразово. Мені здається, це треба продовжувати. Тим більше це основа російської економіки. І чим менше у них буде можливостей переробляти нафту, як результати і експортувати, тим краще. Тим більше остання інформація говорить про те, що вже ті удари, які нанесені, вони скоротили переробку, нафтопереробку, і, відповідно, у них буде менше грошей. Але не так давно, декілька днів назад, на початку лютого, сталася в Енгельсі Саратівській області цікава подія. Значить, було, хочу сказати, страчено, ну, начебто скоєно напад на командира стратегічного... А там хто його знає? Да, бомбардувальника Ту-95, майора Олега Стегачова. А Енгельсі, Саратівська область, власне, там у них одна із головних баз базування тих Ту-95. І я дуже хочу, я навіть переконаний, що наші спеціальні органи, хочете, український МОСАД, головне управління розвідки, і так, окремі підрозділи Служби безпеки України, всіх пілотів нотували. Є такий список Василя Малюка. Сподіваюсь, що у нього такий список є. У кота Гюнтера і Кирила Буданова 100% такі списки є. Вони їх занотували. І всі, є такий у росіян аналог, у нас Дія, така електронна платформа, де ми комунікуємо з державою. У них це називається «Мої документи». І от кожному з колег Олега Стегачова в «Мої документи» буде відправлене повідомлення. Його можна скоротити до 3 цифр – 200. Я думаю, що кожен здогадається. Тому історія з обстрілами зрозуміла. Ми, так, перебуваючи в Києві, в першу чергу якось так реагуємо на це, коли це стається в українській столиці. Але я хочу нагадати, що ніхто не забуває ні про наш Харків, Запоріжжя, Дніпро, багатостраждальний Херсон. І відповідь, вона має бути... Ти сказав просто про помсту. Я нагадаю про те, що у нас якраз збір є для бригади «Помста» на сайті фонду 24 каналу. 75% ми з вами вже зібрали, за що нам і вам величезне дякую. В чергове говоримо, на автомобілі збираємо для хлопців, для того, щоб вони могли швидко доїжджати до місця і покидати місце, відповідно, своєї роботи. Цей самий підрозділ, він вже понад 10 років знаходиться на лінії фронту. Хлопці тримають позиції на Бахмутському напрямку, на Лиманському напрямках. Ну, і, як ви розумієте, автомобіль – то дуже важлива складова їхньої роботи. Тому, не втрачаючи можливості, задонатьте, відскануйте QR-код і допоможіть якнайшвидше зібрати на цей самий автомобіль. Просто хотіла додати.